На озброєння України були поставлені передові французькі протитанкові ракетні комплекси п'ятого покоління Керон ММП», повідомив французький депутат національних зборів Франції Ліонель Руеперо. Ця інформація була підтверджена французькими урядовцями під час слухань звіту про військову підтримку. Згідно з повідомленням жан Т'єріо, віце-президента Комісії з національної оборони та Збройних сил Франції. Було підтверджено постачання протитанкових комплексів Мисел «Потей» або Акерон -ММ» під України. Раніше в цьому році Жан Луїтєріо вже підтверджував передачу невизначеної кількості цих протитанкових комплексів та ракет до них. Новину також підтримав депутат Леонель Руаєпарро під час слухань. Акерон ММП це легка багатоцільова ракета з дальністю ураження понад 4 тисячі метрів та вагою приблизно 15 кілограмів. Компактні розміри та невелика вага дозволяють команді з кількох піхотинців працювати з цим комплексом. Ракета використовує систему наведення «Вистрілив і забув, що забезпечує автономне наведення на ціль та дозволяє відходити від вогневої позиції одразу після пострілу. Акерон ММП має інфрачервону оптичну систему самонаведення, яка дозволяє наводити ракету на ціль автономно та без додаткового втручання оператора. Режим Людина в мережі забезпечує зв'язок між пусковою установкою та оператором, який може спостерігати за цільовою зоною, наводити ракету та змінювати цілі під час польоту. Акерно ММП, крім того, володіє тандемною бойовою частиною. Що робить його ефективним проти різноманітних цілей, включаючи важкі танки, укріплення та інші об'єкти. Система запуску зі зниженою віддачею дозволяє запускати ракету з закритих просторів, таких як приміщення, що є важливим у міських умовах бойових дій. Усім дякую за перегляд, коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. Все буде Україна.